Завжди є робота у швейної роти. Сьогодні, наприклад, потрібно було зшити докупи ось таку величезну сітку. Шити складно, вона важка, об'ємна, ще й пропахла бензином. Саме тому в ательє звичайному відмовилися її робити. Але швейна рота не відмовляє захисникам. Тож запит виконано і запаковано, а ми повертаємось до пошиття адаптивного одягу захисникам. Зараз в роботі футболки. Ми перешиваємо готові футболки в адаптивні на липучках, але дуже не вистачає коштів для пошиття шорт, трусів та штанів. Тому ми відкрили банку і просимо вас допомогти.